У жахливу аварію в Угорщині потрапив автобус з українцями. Відомо, що наших туристів з Хмельниччини везли до Будапешту, і вже в угорській столиці сталося непередбачуване. Водій автобуса не врахував дорожньої обстановки і на повному ходу врізався в обмежувач висоти. Від удару у буса зірвало дах. За даними компанії «Кантар ТІНС» в Україні, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Жахлива аварія в Угорщині. Десятки потерпілих, серед них і українці. Що ж, власне, сталося? З Хмельницької області їхав двоповерховий туристичний автобус «Сетра» у напрямку аеропорту Ферихеть, що в Угорщині. Дорога до Будапешту була нібито спокійною. Однак вже в угорській столиці все пішло шкереберть. На сайті одного із угорських видань читаємо. У 18-му районі угорської столиці автобус, що прямував на шляху до аеропорту Ферихеть, на швидкості в'їхав у обмежувач висоти. У результаті аварії у нього знесло практично весь другий поверх. Водій, за попередню інформацію, не зорієнтувався, не помітив обмеження висоти. На місце аварії одразу приїхали рятувальники та пожежні команди. Вони побачили моторошну картину, понівечений автобус, шматки металу на дорозі та, не на жарт, перелякані люди. За інформацією управління катастроф Будапешта, в автобусі подорожувало близько 50 пасажирів. Речниця Міністерства закордонних справ України розповіла, що, власне, з українцями. ДТП в Будапешті. На жаль, постраждали українські туристи. Попередньо 28 осіб. З них 8 отримали важкі травми. Консул надає допомогу. Зараз постраждалі перебувають у лікарнях Будапешта. Їхньому життю нічого не загрожує. За фактом ДТП правоохоронці вже розпочали кримінальне провадження.